Я так розумію, питання більш стосувалося, чому спочатку не прийняти закон про референдум, поставити питання, продавати чи не продавати землю на референдумі, і вже потім йти туди чи не туди. Ну, тобто... Я трохи не так зрозумів питання, ви, напевно, його трохи так інтерпретували по-своєму. Ну, так, так, звісно. Я можу сказати, щодо включення норм про референдум в цей закон, ну, я думаю, це алогічно. Да? Ми розуміємо, що це має бути окремий закон. А мені здається, що все ж таки наш телеглядач казав про те, що норми Конституції і нормами прямої дії, вона передбачає можливість проведення референдуму. І питання було в тому, чому би президенту не провести такий референдум зараз, та, щоб спитатися в людей, чи потрібна ця земельна реформа чи ні. Ну, тобто, в мене таке враження склалось від запитання. Можливо, але це питання, напевно, тоді до президента. Чому президент ініціював саме таким чином вирішення цих питань? Але я вам можу сказати, що жодного моменту, пов'язаного з тим, що є необхідність проведення референдуму по суті, от в нашому окрузі і в округах народних депутатів, всі, що спілкуються з громадами, принципово не існує. Принципово існує питання, пов'язані умов продажу. Принципово існують питання допущення чи недопущення іноземного капіталу, іноземного інвестора до купівлі і продажу земельних ділянок. Це є ті питання. Тому, я думаю, і така позиція на сьогоднішній день по цьому законопроекту, що референдум, так, він необхідний, але в розрізі питання щодо продажу земельної ділянки іноземцям особам. І це питання, воно включено буде відповідно в законопроєкті, воно існує. Тому продаж лише буде після референдуму. Ну, тобто спочатку друге читання, потім прийняти закон про референдуми, тому що його немає в Україні. Дивіться, закон про референдуми, він в проєкті існує. Якщо може бути відбутися так, що може бути спочатку і закон про референдум прийняти. Це як будуть голосувати депутати, як буде прийматися відповідні законопроекти. Більш того, якщо закон виходить на друге читання, це не значить, що він в другому читанні може бути або проголосований, або не проголосований. Він може бути відправлений ще на повторне друге читання. Це ще одна можливість внесення, внесення ще правок до цього законопроекту. Тому я просив би вас і взагалі от, хто чує депутатів, от не поспішайте. От самі депутати на сьогоднішній день не поспішають цим законопроектом, повірте. Через ці чи інші обставини, в когось свої мотиви, можливо, в депутатів. Але в мене мотиви не поспішати з цим законопроектом, два мотиви. Перше, я як юрист розумію, що цей законопроект має бути зважений, оскільки він досить охоплює всю територію України, я думаю, кожного буде охоплювати. Він такий важливий для усіх. І другий, я обіцяв своїм виборцям, що це проєкт не актуальний минулого року. Тобто це обіцяння я вже виконав. Минулого року ми його не прийняли. Але в цьому році я сподіваюся, що він буде прийнятий. Чому сподіваюся? Тому що, на мою думку, для України це більше буде позитив. Негатив може бути лише в одному, що щось буде не враховано з тих умов, які необхідно нам поставити в цьому законопроєкті, або держава з якихось причин не зможе контролювати сам процес, сам ринок землі. А саме не контролювати те, що ви казали, рейдерські можливі захоплення земельних ділянок. Да? Ну, в даному випадку це переоформлення права власності або право користування також через реєстр відповідний. Да? Просто в нас відсутність ринку продажу землі чи ринку землі не виключає на сьогоднішній день існування рейдерських схем, да? Захоплення земельних ділянок. Це зрозуміло. Ви знаєте, і подвоєння відповідних користувачів земельних ділянок. Це, ну, воно, я думаю, виключиться тоді, коли дійсно буде мова йти про власність насамперед. І коли ти будеш казати, що воно моє, це моє буде визначати максимально всі права на цей об'єкт, а не тільки права користування. Дякую.